питання. А другий напрямок діяльності цієї групи супругові інвестори – це якраз виступати в ролі арбітрів між суб'єктами малого бізнесу і також між контролюючими і перевіряючими органами. Адже досить часто ми бачимо, що трактування закону вони можуть бути в різні сторони. Тому для того, щоб виступити в ролі якраз саме такого арбітра, була створена група сприяння інвесторів. Вона буквально була створена тиждень тому, але вже відбулося її перше організаційне засідання, і на якому розглядалось, окрім організаційних питань, також розглядалось підприємство одне із Погребищенського району, невеликий кар'єр, і ми якраз розглядали питання земельного відведення для цього підприємства, розширення можливо. У нас же є запевнення в тому, що інвестор, який планує там інвестувати, ну, воно так голосно звучить, інвестор, але тим не менше на цьому кар'єрі буде створено 40 робочих місць.